У Луцьку вперше провели парад поеток. Літераторки з різних куточків України та навіть з-за кордону читали свої вірші в рамках фестивалю «Меридіан Луцьк». За словами організаторки, зібрати митців у місті в один день було дуже непросто. Вони запрошували ще взимку 16-го року для того, щоб вони вже цьогоріч приїхали до нас до Луцька, тому що більшості поетів їхні графіки вже повністю сформовані на рік вперед, і ми змушені були запрошувати їх заздалегідь. Таких парадів проведуть декілька, і у кожному з них братимуть участь 6 літераторів. У першому взяли участь лише жінки, тож він і має назву «Парад поеток». Навіть місце обрали символічне. Дійство відбулось у музеї Лесі Українки. Окрім читання поезії, місткині ділились своїми думками та враженнями. Іноземні авторки відзначили, що в Україні літературні заходи, на їх подив, є дуже популярними. Однак цього разу читання не зібрали натовп зацікавлених. У залі ледве налічувалось 50 людей. Проте навіть невелика кількість глядачів забезпечила хорошу атмосферу. За їх словами, дійство справило сильні враження. У рамках фестивалю таких парадів заплановано ще 2, тож у лучан буде можливість познайомитись із улюбленими авторами та послухати їх поезії наживо.